24 серпня у Московії спалахнули кілька пожеж. Як повідомляють пропагандисти ТАСС, на складі у підмосковному селищі Тучково спалахнув вогонь. Пожежа швидко охопила 750 квадратних метрів приміщення. На місці працювали майже 60 пожежників. Постраждалих не було. Також цього ж дня спалахнула масштабна пожежа на ринку на сигнальному проїзді у столиці зла Москві. Вогонь ухопив аж півтори тисячі квадратів. Пропагандистські ЗМІ рашистів повідомили, що в результаті пожежі загинула одна людина, ще двоє госпіталізовані. На цьому пожежі на болотах не припинились. У ніч на 25 серпня у башпірських туймазах на нафтобазі спалахнув вогонь на площі 100 квадратних метрів. Стався розлив мазуту. У гасінні вогню було задіяно 56 пожежників.